First round. Fight. Round one. Активно розпочинає Влад Мельник. У нього потужний удар, у нього вдосталь досвіду. До речі, нещодавно він в напруженому поєдинку доволі суперечливим рішенням суддів поступився в Туреччині, тому я думаю, що є йому що доводити Чингізу Улале, у якого 6 перемог і жодної поразки. Він дворазовий інтернаціональний чемпіонський боксингу. Знову ж таки, виступає в профі. Влад, в свою чергу, і в любителях, і в професіоналах боксує. Здебільшого зараз вже в профі, звісно ж. Не раз літав у Китай. Там себе добре проявив. Пропускає зараз на зустріч Влад, але не скидає обертів. Думаю, що на нас чекає видовищний поєдинок. Темп поки що, принаймні, ну, шалений. Стоп. Хороша боксерська техніка у Влада. Ногами також працює добре. Хороше дуже влучання на ручках. Я думаю, що кікбоксер з Туреччини вже відчув, що дещо поступається Мельнику. Стоп. Чудова атака Мельника з голови на тулуб і знову на голову. Дуже такий щільний розмін коліном пробиває Влад. І далі продовжує йти вперед та пропускає фронт-кік, але знову ж таки викидає ще кілька ударів. Сам удар тримає Влад Мельник дуже добре. І завершується цей раунд. Яскравий, я думаю, що спортсмени заслуговують на оплески однозначно. І кікбоксер з Миргорода передусім, він потребує підтримки болівальників. Однозначно, суперник серйозний і треба викладатися. Ну що ж, дивимося на різку першого раунду. Вітаємо вас, шановні друзі, в Одесі гран-прі з профі-кікбоксингу. І до вашої уваги бій Владислава Мельника з міста Миргород і Чингіза Лале з Туреччини. Другий раунд. Різко розпочали спортсмени. Влад Мельник проводить непогану дуже серію, клінчує турок. Влад підтискає в притаманному йому стилі. В потилицю б'є Чингіз, і цього робити не можна. Двійка і коліно від Мельника. Не встигає зараз Лале
Фронт-кік від українця. Провалює Мельник Лале. Стрибок в нікуди, бачили, удар розворот, але встигає перекритися українець. Невелика перевага на початку бою у українця. Будемо сподіватися, що не розгубить він її, а навпаки, зуміє нав'язати свій бій. Пропускає зараз Мельник, небезпечно пропускає. Але одразу ж, знову ж таки, повертає. Варті один одного спортсмена, однозначно. Голова і тулуб від Мельника. Двійку провів і потім перевів на печінку. Я думаю, що мають даватися в знаки виступи Мельника у профібоксі. Паралельно його крокує кар'єра кікбоксерська і боксерська. Він чемпіон світу за версією Іска. Ну і зараз має в особі Чингіза Лале, міжнародного чемпіона з кікбоксингу, дворазового. Цікавий бар'єр, який треба здолати. Велику кількість ударів викидає Владислав Мельник. Вихованець Анатолія Бужина, який в куті, брати Бужини, зазвичай у Влада. Працює першим номером зараз. І завершує лівим прямим. Непогано, непогано, Владе. Ну, на зустріч пропускає. Зараз треба бути уважнішим. Надто акцентується на своїх атаках. Подекуди забуває про захист Владислав Мельник. До речі, нагадаю, ми транслювали його поєдинок з профібоксу в андеркарді бою чемпіонського Артема Далакяна за пояс WBA. Тоді Влад здолав боксера з Грузії. З не найкращими наслідками для грузина, до речі. І зараз Чингіз Лале відчуває на собі сили ударів українця. Бій однозначно цікавий. Я переконаний, що всі глядачі зі мною погодяться. Темп шалений. Кікбоксинг дійсно світового рівня на гран-прі в Одесі. Спостерігаємо. Хороший початок від Мельника. Нагодував своїми кулаками, так би мовити, Чингіза Лале. Перехопив ногу, цього робити за правилами К1 не можна. З розвороту ефектно пробиває турок. Трійка від Влада Мельника, ви бачили все самі. Влучає і зараз знову на руках перебуксовує суперника українець. Прекрасний бій. Десь, мені здається, вже підвтомився Чингіз Лале. Натомість Мельник лише відчув, так би мовити, суперника. Ну от є і таке, що я вже казав, про що казав вже, захоплюючись атаками, іноді опускає руки, забуває про захист Мельник і пропускає на зустріч. Але будемо вважати, що ці невеличкі огріхи – це
наслідок того стилю, який має Влад Мельник, атакувальний, жорсткий, схильний до розмінів, до безкомпромісних поєдинків. Просто ламає своїх опонентів в прямому і переносному сенсі Владислав Мельник. І зараз бачимо, як він заганяє під канати Чингіза Лале. І невтомно викидає серії з кількох ударів. Притримував зараз турок Мельника. Вочевидь, мав бажання перевести подих, трохи перепочити. Ну і зараз зауваження усне отримає українець. Хороше коліно від українця. За правилами К1 можна пробивати коліми. Ледве-ледве знаходить сили піднятися турок. Влад відчуває, що перемагає. І тут ефектно дуже працює на публіку. Ну, молодчинка. Влад Мельник дуже перспективний кікбоксер. З характером, з харизмою. Я думаю, що ніхто не сумнівається, що він зараз здобуває перемогу, і це красива перемога. Багато років стежу цим хлопцем, знаю його особисто. Тільки хороші враження залишаються від спілкування з ним. В рингу він виглядає таким зухвалим, але насправді привітний, добрий у житті спортсмен. Ну і шалена робота від Влада. Зараз на ваших екранах можна милуватися. Я думаю, що прихильникам єдиноборств безкінечно довго. Тим, що робить у рингу цей майстер кікбоксингу з міста Миргород. Брати Бужини мають пишатися своїм вихованцем. Ну і він також, я думаю, що має бути вдячним за те, скільки зусиль в нього вкладають. Молодчинка Владислав Мельник. Вітаємо ще раз Владислава Мельника. Amazing show. Once again, ladies and gentlemen, welcome to FEA World Grand Prix Odessa. This is the kind of thing you give, we keep giving you.